Мене звати Станіслав Топольницький, я працюю координатором сектора громадянського суспільства «Права людини» в представництві Євросоюзу. Ми оголосили наприкінці березня конкурс в рамках програми «Європейський інструмент з питань демократії і прав людини». Це, в принципі, щорічний конкурс проєктів, який ми маємо. Правда, минулого року ми не оголошували конкурс, але цього року ми оголосили конкурс, використовуючи подвійний бюджет. Тобто це є основна новина, що бюджет вдвічі перевищує звичайний бюджет конкурсу. Ще одне нове, ми маємо два компоненти в цьому конкурсі. Перший стосується прав людини та основних свобод, і другий компонент стосується виборів, виборчих процесів та підтримку у виконанні Україною порядку денного асоціації. Вся інформація буде по всіх новинах, які відбулися, змінах на нашому сайті. Є важлива тенденція до того, що відбувається багато спрощень і поліпшень в процесі. І це, наприклад, стосується спрощеної процедури для організацій, які подають заявки на менше ніж 60 тисяч євро, або в ході реалізації проєктів, якщо зміни в бюджеті тепер самостійно можна робити на суму до 25% між розділами бюджету. Тобто я думаю, що це дає набагато більше гнучкості організаціям. У нас немає ніяких жодних географічних обмежень. Єдина географічна ремарка, яка в інструкціях вказана, це те, що ми заохочуємо проєкти, які будуть працювати в малих містах або в віддалених містах. Єдина порада – це уважно ознайомитися з нашими інструкціями. Якщо щось не зрозуміло, задати нам питання, ми з радістю на нього відповімо. Потім зібрати гарну команду і подати нам якісну заявку. Оскільки це великий, більший бюджет, ми очікуємо більшу кількість якісних проєктів, які б чітко відповідали тим критеріям, які ми визначили як пріоритетні, а ми визначили їх на основі консультацій з організаціями громадянського суспільства, тому що вони зазначили, що саме ці права важливі на цьому етапі і що саме ці питання в ході реалізації реформ є важливими, тому ми сподіваємося побачити саме ці проекти і заявки на етапі розгляду і концепції, яких ми очікуємо 13 травня.